Друзі, всім вітання. Доброго времені суток вам. Не знаю, яке у вас зараз время суток. У мене 22.00. 30 жовтня. Знаходжуся в готелі у Франції. В цьому відосі у нас буде така траса шалена, я би сказав. Сьогодні у нас виходить середа, я стою кілометрів 100 від Парижа, завтра вигружаюся, я зараз їду з АДРом, заїхав от в готель, ну на АДР, ну на Волончині, без таблиць, коротше. Завтра утром доїжджаємо 100 кілометрів, десь в пів п'ятого, в 5 утра я буду просинатися, щоб доїхати. І летим 650 кілометрів на Німеччину. Нам до 5 вечора треба там загрузитися. Це одна загрузка, потім друга загрузка. В четвер вечором до 8.00. Це перший раз. Друга загрузка. І летим з вами на Португалію з вигрузкою в понеділок. А сьогодні середа. Коротше, траса буде шалена, кілометрів там десь порядка 3.5 тисячі. Коротше, буде прикольно. Мене займаю зараз, коротше, монтував відео. Зараз шпілю в PS-ку. Моя любима PS-ка про Evolution Soccer 2010 рік. Коротше, футбольчик. Такий от у мене творчий безпреділ. Зараз собираю все. Будемо лягати спати, тому що дуже рано вставати. Бус стоїть тут. На перший етаж. Вон бусик мій. Під фонарем. Так, вікно закриваємо. В общем, колеги, я лягаю віддихати, тому що і так мені стало спати скільки там. 10, 12, 5, ну, грубо говоря, 6 часов, 6,5. Так що такі діла. В общем, лягаю спати, включимося з вами раненько. Для мене пройде певний час, а для вас одна секунда. Пах! Добрий ранок. 35 минут 4-го. Чи 5-го? 5-го. Так, ну що, віщі зібрали, все перепровірив. Портфель. Ноутбук. Так, тут нічого не забув. Ні. Точно. Все. На вулиці не холодно, як не странно. Ну так. Свіженько, але окей. О, як дипломат я тесе. О. Ну, і став колега. А як мені виїхати? Прикол. Перли. Ну, буду будить. Іначе ніяк. Йдемо, будемо піднімати. Ну, зачем так ставати? Вон справа місто ж було. Вон, є місто там. Колега, якщо це ти бачиш,
якщо бачиш це відео, сорян, я не хотів тебе будити, але ну, тут я не виїду. Сорян, я знаю, що приїхав пізно, але, уви, тут я безсильний. О, все, так. Диви, ну ізначально ж так можна було стати, ні? Виїхав за готель. Вон готель, там де я стояв. От дорога. Виїхав за машину, щоб каву заварити. Щоб не тарабанить під вікнами в готелі, бо можна з утра піздюлі не вихватити. То я, коротше, від'їхав. Так, забиваємо навігацію, скільки нам їхати. 7.30 відкривається фірма. Їхать мені 114. А, ні, стоять. Це ж платками. Нам безплатками треба. 101 км. Час 30. Час 33. І ще, колеги, головний фактор. З утра. Після того, як ми стояли на паркінгу, в готелі, без різниці, перевіряємо машину. Блять. Оп'ять ти не світиш. О, все хорошо. Тут закрито, замки не виламані. Не виламані. Ну, то, що стоп не світився, то таке ще, ладно, але треба є освіщення і все перевіряти. А от цілісність груза, це дуже важливо. Я не знаю, хто як, а я з утра завжди перед тим, як тронуться, перевіряю і тільки потім трогаюсь. Якщо, не дай Бог, би оказалося щось не так, я би на місці нікуди не їхав, ну, не їхавши, визивав би поліцію. На Google карти, а вони здуріли. Подивіться, як мене цей дурачок виводить. А, ні. Все правильно. Блять, а тільки що показував мені їхати, де це, вже роздуплився. Ну, тут просто дерева може сіть багато. Показував їхати отак от. І отут на круг, типу як в Англії. Ну, коротше, тупо б навстрічку на круг виїжджать. А це, дивлюсь, перепригнув. Не думаю, ніфіга собі. Так, поїхали. Фух. Блін, ну, в принципі, дуже тяжело встати було. Хоча, пліг я не так пізно. В районі 10, ну проснуться, єлі проснусь. Ну по состоянию чувствую, ну як будто виспаний, вроді як нормально. Ох, їдем, короче, півтора часа їзди нам, тому що ж нам зараз треба бігом ракетою вигрузитися, і там 600 чи 650 кілометрів нам треба летіти до загрузки, і до вечора спід загрузитися. Мені до загрузки тільки їхати. Навігатор показує в районі 7 часов. Це без пробок. Так що... Що під'їхав уже під фірму. Без 10-7 уже почти. Фірма якась Aerospace Industry. Hutchison. Ну, на території цієї фірми і ще є... друга там, де в мене, в принципі, і вигрузка. Коротше, напочитав відзиви. Молодці, кстати, хто оставляв відзиви на Google картах. Я теж так роблю на фірмах, як заїхати, яке оформлення і тому подобне. І тут розписано, що треба жилетка, каска, АДР, так як в мене третій клас АДР. Хоч на велончині, але тим не мені треба АДР, каска і жилетка. І бути обов'язково. Такі діла. Став перед воротами, вони, в принципі, відкриті. Я думаю, можна буде зараз заїхати.
Ну, я так думаю, по крайней мере. Ну, пока стою, хай сейчас хоть 7 стукне. 10 минут постою тут на дорогі і заїду, стану там перед шлагбаумом. А, і ще в мене отригнула вибаста акумулятор стояночний. Коли я глушу машину, тось уже то хоч держав трохи, а зараз тось різко в моменті, ну як вчора ще, на вчорашній день там час-два він держав. Вечером я вже під'їхав в готель, тільки я глушу машину, все, питання не йде. Тобто тепер, по суті, мені в трасі ще будуть 2 неділі, і 2 неділі тепер я машину глушити не буду. Ну, зараз то, понятно, я загружуся, їду в Португалію, там буде більш-менш тепло. Но коли я оттуда вернусь назад на Німеччину, вечором дубак, тобто там 4-5 градусів, вибасту я включити не можу, бо ж акумулятор отригнув. І тепер я буду все время, даже коли пустий, ночу спати на заведеній машині. Ну, такі от діла. Ця машина мене не перестає удивляти, вона набагато проблемніша, ніж літа реношка в старій морді. Тут ошибка, це постійно висить, воно то на адблюру гається, типу, його треба виключити і прошити, коротше. Сконтролюю уклад видиховий. Ну це на адблюшечку, це, тому що вже випалювали ДПФ, і все випалювалось, все робилось, чистилось. Коротше, сказали, що це адблю. Короче, без ошибок на цьому бусі, без приключень не виходить. І на Лафеті я їздив перший раз в житті. Таке. Ну, короче, ждемо. Короче, що? Виїжджаємо з фірми. Ой. Вигрузились швидко, зараз без 10:08. Прийняв рішення з шефом, що будемо їхати. Короче, я зараз стою між Парижем і Руаном. І прийняли рішення назад їхати платною автострадою до Німеччини по Франції, тому що ми тоді не вспінемо на вигруз, на загрузку, вірніше. Так що летим платкою, зараз виїжджаю. І полетіли. Вигрузили нормально, швидко, без ніяких приключень. Все чітко, як в принципі воно би должно бути. Коротше, їдемо на автостраду. У нас брамки. Виїжджаємо на платку. Так, що у нас тут? Так. Що у нас до заплати? Ага. Тут беремо тільки тікет. Там будемо далі платити. Все, тікет є. Погнали. Так, перша брамка. Літаємо, побачимо, скільки ми тут. 58 кілометрів. Брамка вийшла, що по бабкам 58 км. Ох, 13 євро. Нічогенько так. Давай. Опа. Все, полетіли. От, кстати, городок Ам'єн. Це, собственно, то, откуда я сьогодні утром стартував. Туди поїхав ландою, то час 45, а назад платкою. В ітогі туди час 45, назад за 50 минут. Тоді, коротше, отсюда ми стартували. Бляха, коллеги. Їдемо. Остання брамка. Перед Бельгією, бо до Бельгії ще 40 кілометрів. Ой.
нас тут вийшло, значить? Вийшло в нас 20 євро. Це за десь 65 кілометрів. Коротше, 35 євро, грубо говоря, 100 щимось кілометрів. Ну, в принципі, не так дорого. В общем, ладно, ребят, летим. Я наступаю трохи, тому що треба дві загрузки, там до 7 сказали вже, треба до 7 дві загрузки зробити. А мені до першої ще 410 кілометрів, а на часах вже 10 минут 11. Так що такі діла. Шалений темп. Короче, шалене начало дня. Вон їду, держу мінімально 110. Ну, в принципі, і дорога дозволяє, що автострада, якщо дозволяє, то чого його не лупить. Ну, поставив анкруїз на 114, тобто 4 кілометра бреше, тобто виходить 110. От мінімальне таке стараюсь і держати. Короче, все йде не по плану, йопта. У нас вже начало четвертого, мені ще 160 кілометрів. І в мене вже по счету п'ята пробка на 15 минут. В ту сторону Кьольна взагалі все стоїть. Тут ремонти без перестану. Ребят, реально п'ята пробка. Перша була там 7-10 минут, і оце по 15, по 20 минут стоїмо. І оце третя пробка за останніх, я не знаю, може кілометрів 40. Це третя пробка за 40 кілометрів. З тої сторони взагалі все мертво. Там пару кілометрів. Слава Богу, що я їду в Португалію. І ближайшу неділю я тут не буду їздити у цій Німеччині. А щоб ви розуміли, мені зараз вертатися цією самою дорогою. Я як загружуся, я буду отам от стояти. Тільки в обратну сторону. Я, якщо чесно, устав. Короче, добрався я до загрузки. Просто труба. Короче, тут камери везде, нельзя снимать. Заїхав у бокс. Грузимся в боксі, прям всередину, бо тут температура, тут хала на плюс 2, плюс 8. Блін, прям камера на мене дивиться. Короче, не буду палитися, будемо грузитися і їдемо ще на другу загрузку. Короче, що? Загрузили мене, дві палети, їде до Монтіджо. Кстати, невдобно, бо ця загрузка, де я грузився зараз, вона повинна була по другої грузитися, тому що вигружається вона перша. Зараз мені на другій вигрузці прийдеться цих дві палети витягнути, ті поставити і потім ці поставити. Ну, коротше, велосипед буде. Коротше, при загрузці вилами повредив дві палети. Сожалению. Поэтому я в CMR-ке сразу вписав, что two pallet damage и все. Выслав логисту, логист сказал, все, я сгласив, типа, повреждение и все окей, можно ехать на другую загрузку. Блять, а что тут двери не открываются, юлки, что за нах? Короче, тут монету надо было взять, а мне никто ее не дал. Так, куди мені виїжджати? Наліво чи направо? Показує. Ні, поїдемо направо. Та бляха, забув передачу включити і їду. Оба. Так. Коротше, до другої загрузки 90 кілометрів. Летим, ребят, я уставший, я сьогодні нічого ще не їв. З самого утра, щоб ви розуміли, я утром вигрузився в 8, і я оце тільки що другий раз остановився. Раз остановився заправитися і сразу сходив у туалет. За всю дорогу, за 7
які за 8 часов їзди практично, одна була зупинка тільки. Але так як зараз свята, і в мене перед цим було мало кілометрів, йшов положення шефа, щоб, ну, щоб спіть це загрузить. І вважайте, сьогодні четвер, і в мене на понеділок вигрузка в Португалії. Там на 3, на 2, навіть на 2700 вже з цієї загрузки, 2500 десь, в мене виходить 4 дня. Тобто, ну, я віддихну тут нормально, і времени хватить, і все. Але ціль була, щоб оце все вспіть загрузити, поки відкриті ще фірми. Тому що завтра все, вже нічого не працює, не логістика наша, нічого. Тобто аж до понеділка. Поэтому такі діла. Ну, коротше, їдемо. Бувають і такі деньочки. Якщо в мене все окей, я перед цим їздив небагато кілометрів, окей, я там согласний, так сказати, їбашнуть, да, чи як. Вибачаюсь, ребят, по-другому я не можу це назвати, тому що так і є по факту. Ну, якщо я перед цим би мотався, крутив кучу кілометрів, то ні, їхали би вони вже самі. Я би вже не согласився так їхати, так що... Коротше, ладно, хвати балакать, поїхали на загрузку другу. Під'їжджаю вже наконець-то до цієї логістики, до своєї. Їдемо під знак тупік. Тому що тут наша логістика знаходиться, називається Рокерт. Ми вже з десяток раз їздили з цієї логістики, тобто це постійна фірма, яку ми возимо на Португалію. Так що для мене тут нічого нового. Вони, ми їх возимо в Португалію в Сінтру. От вона ця Рокерт. Тут в нас зараз теж дві балети, вроді як должно бути. Да, ще відкрита. Я, блін, на 5 вечора і тут ще відкрито. Це як для Німеччини то странно. Так, я вже знаю, де мене будуть грузити. Отут от треба розвернутися і запаркуватися. І задом так під'їхати, і тут мене будуть загружати. Ніяких проблем. Все, отут паркуємося, йдемо в офіс. Це не повірите, ну загрузили мене тут на рокерті, в принципі, як і обично, за 5 минут. Бистро все було готове. Сумарно їхати мені 2465 кілометрів до точки, до самої вигрузки. Хоча який там план, що тут уже планувати? Я чесно, ребята, я за сьогодні, оце з півп'ятого утра, зараз 12 минут шостого, я дуже устав. Не в плані їзди, в плані їзди їздив набагато більше. Я сьогодні там проїхав сумарно 600 чи 700 кілометрів. Пробки, я не знаю, я себе дуже нагнітаю, коли оце в пробках, оці дебіли, всі лізуть, фури там некоторі третім рядом їдуть. Коротше, мені це все важко, якщо чесно, я змучений. Я зараз знаходжуся возле Белефільда. Белефільд. Їду я, звісно, через Бельгію. Вертаюсь цією дорогою, куди я сюди приїхав. Коротше, їздимо одно й те саме. І мене веде до Бельгії, до сторону Монса, і там уходимо вліво. Значить, план на сьогодні такий. Максимум, якщо хватить мене сил, ну, хотілося би, доїхати до французької границі зі сторони там Монса, ми будемо заїжджати, як до Реймса їхати. Там перед самою границею з Франції є паркінг. Ну, дікарьок, але з освіщенням. І ціль сьогодні максимум доїхати до цього паркінга. Туди я не знаю, скільки їхати, ну, очевидно, що ну, кілометрів 400, да, десь кілометрів 400 буде. Проїду ли я їх, я не знаю. Зараз я першим ділом хочу остановитися за цілий день. Уже все, вже можна не спішити. Сьогодні четвер, вигрузка в мене аж у понеділок. 2500, вообще на ізіку. Нам вже можна лягати спати і нікуди не їхати. Але я не хочу ставати. Я
проїду і завтра, післязавтра, в неділю. Хочу розтягувати трасу, так потрошки їхати собі і просто кайфувати. Ну, то що я можу сказати? Наївся. О. Ну, чесно сказати, трошки легше стало. Так, де це? О. Берем. Пішов, взяв на заправку каву американо. Ой, бо я цілий день читайте каву не пив. Я утром заварив маленький стаканчик, там вообще мінзурка. І все. Фух! Ну так, так уже можна щось придумати. Коротше, їхати мені ще дуже багато. Ну, я казав, да, 400 кілометрів. Ну, це такий план ідеальний, але не точно. Ну, а там, де доїду, там доїду. Ну, я буду старатися, щоб все-таки доїхати до границі з Францією. Ребят, так не хочу їхати. Це трендет. Заїхав на заправку. На там заправив бус і став так збоку, думаю, що минут 10 полежу. Але, блін, надо їхати, надо, бо якщо я зараз стану і не буду їхати, то в мене тоді жодного вихідного практично не вийде. А в мене вже предварительно є, от я вигружаюся в Сінтрі, оце друга вигрузка, перша в Монтіджо. І з Португалії у мене дольот буде до Іспанії, до Мадрида. І в Мадриді буде в мене загрузка вже на Францію десь, на вівторок. Коротше, такі діла. Поэтому я б міг би вже давно спати, але тоді в мене кожен день там плюс-мінус по 500 кілометрів буде виходити. А я хочу все-таки, щоб в мене хоча б один день, але був вихідний. Ой, ладно, встаю. Ой, виїжджаємо. Бо так на танкпулі так і стою. Ладно, їдемо. Зараз вже, кстати, заїжджаю в Венло до Нідерландів. Уходимо вліво на Бельгію, Льєш і погнали по прямій. Ми возле городочка Куїн. Це за 12 кілометрів до Франції. О, якраз он ще й містечко є, йопта. Бо це останній паркінг, далі нема. Дивіться, як чітко, йоли-пали, там забито геть тупо одне містечко чисто для мене. Ох, так, все, так ззаді, ні, бус вже не влізе там. Ох, зараз 10 минут 12. А помните, дав, скільки в мене утро почалося сьогодні? Без чогось 5 чи в пів п'ятого. Ребят, я сьогодні уставший не скільки от їзди, стільки пробки. Стільки було сьогодні пробок. Я вже після загрузки, як загрузився, вже вечором, 9-й час, і все одно в Німеччині пробки. Просто невозможно. Коротше, лягаю спати, планую виїхати в 5 утра. Тобто в мене на сон 6 часов є. Не знаю, чого, чогось я собі так придумав. Хоча завтра тільки п'ятниця, боже. А мені залишилося 2000 кілометрів. На п'ятницю, суботу, неділю. Чистих троє суток 2000 кілометрів. Ну, не знаю, чого, ну так я собі придумав. Коротше. В общем, ребята, я лягаю віддихати. А через мгновення включимось. Доброї ночі. Перестаньте. 5:05 на часах. Встаємо. Ох, так. Робимо обход. Ідемо перевіряємо. Двері закриті. Оп.
Є, все закрито, тут все світиться. Погнали, коротше. Їдемо зараз у Францію. Вже каву заварювати не буду. А заїду зараз на заправку у Франції, тут через 40 чи 50 кілометрів. І там уже вип'ємо кави на заправки. О! В принципі. Ну, та в принципі що? Ну, поспать поспав, плюс-мінус. Та нема що особо жалуватися. Що такі діла? Можна було б, звісно, спати часові до 10. Но, уві, нема такого желання, тому що тоді я не проїду Францію. А я хочу проїхати Францію за один ривок. Ну, типа, щоб сьогодні в готелі у Франції не бути, тому що що? Правильно, тому що в нас зекономив, значить заробив. І получиться, я буду сьогодні мати 20 євро за готель ще. Шефом напополам. Якось так. Так, де це нас? Чути? Настраюєшні? Да, 2027 км. Опачки. Очки, тапочки. Все. Є 11 кілометрів до Франції. Ласкаво просимо до Франції. Наконець-то. А то я їх вспоминаю вчорашній день. Що в Німцях робилось. Боже, яка в мене радость, що я виїхав до Франції. Ви навіть цього представити собі не можете. Практично не пробок, нічого не буде. Їдемо ландочками собі спокійно, без пробок. І все. Я вже хочу засікти время. Будемо їхати сьогодні не спіша. От у 5. Видно, 5.20 час на часах, 5.19. 20 минут 6 утра, коротше. І засічемо. Коли як в спокійному темпі виїдемо ми в Іспанію. Їдемо не на Ланжуеру, їдемо на Ірунь. Поэтому побачимо. Ну я думаю приблизно часов. Приблизно часов 16, наверное. 15-16 часов. Бо тут мені їхати, читайте, через Францію десь порядка 1100 кілометрів. 1100. По самій Франції. Такі діла. Сьогодні, якщо магазини відкриті, бо я не знаю, з цими праздниками фіг пойми, то заїдемо ще в магаз, коротше, на заправку ще заїдемо, кави взяти, умитися. Все, виїжджаємо з заправки, з тоталки, чи що це, тотал вроді. Здоровий паркінг дуже. Це перед Реймсом за 40 чи 50 кілометрів по лівій стороні. Да, тоталка. Дивіться. Це називається в Франції не можна ночувати, скільки бусів стоїть. Ну, типа, не можна ночувати в бусі, да, готель треба. А все мені кажеться, взагалі похиру. Чи вже відмінили, може, це правило? Це, напевно, ще тільки я з фірмою не в курсі, і з шефом, і спимо, бляха, по цих шуркаємось, по цих готелях. Блять, взяв... Ух ти, бляха, так вузенько. Так, оп. Взяв кави. Це не німецька дерьмова кава на цих заправках.
Временами береш, бо нема виходу. Надо, але у Франції це зовсім другий рівень. Блін, треба переколотити. Круасани не беру, бо солодкого не їм. Ну, їм, але, скажімо, дуже, дуже ограничено. Блять, і машина задіє. Ай, ну я хоч каву помішаю. Задобали, дадуть каву помішати. О. Короче, що? П'ємо каву. Їдемо потихеньку. Ох, надіюсь, сьогодні буде магазини робити, тому що мені скупитися треба, у мене практично їсти нічого немає. У мене холодильник пустий. Чого правильно? Тому що вибаста, оче цей акумулятор, от їбнув. І тепер тільки я виключаю зажигання там, або сразу, або пару минут. І пропадає питання по машині. Тобто ні розетки не роблять нічого. Бо стояночний акумулятор, у мене їх тут два. Основний нормальний, а стояночний отригнув. І тепер я не можу стояти на вибасті. Холодильник не робить, коли бус заглушений. Так що, отака от історія. Поэтому холодильник і пустий, щоб нічого не пропало. А це зараз у мене цю ніч всю, у мене бус заведений був, бус не глушився вообще. Так що і не буде глушитися бус тепер до, ну якщо у мене буде загрузка в вівторок, сьогодні, напомню, п'ятниця, якщо загрузка буде в вівторок в Мадриді, то бус не буде глохнути до середи, тому що в середу вигрузка у Франції і бус не буде глохнути. Коротше, неділю считайте, бус торохтітиме кожну ніч, кожен день і тому подобне. Ладно, полетів. Блять, я був би не я, якби з утра не набукопорив би. Виїхав, бляха, на платну автостраду. Виключив телефон, короче, щось задумався. Ну, типа, я і так дорогу знаю. Але задумався. І, короче, поїхав на платку. В Реймсі прищолкав поворот. Ой, там, по суті, можна було назад, там трохи здачі, з машин немає, пусто. Але, ну, типа, нічого страшного, буває. Бляха, ну це капець, мені інтересно, скільки зараз ця брамка. Де воно? Ага, у нас тут тільки тікет беремо. Ой, бляха, це просто трындець. Ой, жалко просто времени, бо мені хоч і вискочив на платку, але вона тут трохи в сторону уходить і тіряє время. Ой, да, бляха, це ж може таке бути. У мене останнє время це щось частенько. Ай, а що я задумався, хрін його знаю. Ну, нічого, їдемо. Ребята, якщо ви думаєте, що тупите тільки ви, конкретно ти, а всіх остальних все нормально, не накручуйте бігудей собі. Туплять всі, причому жорстко. І я, відповідно, не ісключення. Я дуже тут, ну не дуже часто, ну бувають моменти, це чоловічий фактор. Просто багато людей нагнітає і дуже розстраюється, хоча нічого не произошло. Виїхав на платну автостраду. Ну, шеф попав на пару євро буквально. Не я ж попав. Що я буду зі своїх за це платити? Ні. Зіграв чоловічий фактор. Ну, заплати шеф за це. Я зараз буду платити шефовою карточкою і нічого страшного. А якщо навіть шеф і залупиться, ну то
Боже, ну там скільки? Ну з'їхали, ну проїдете одну брамку, з'їдете з автостради. Скільки це буде стоїти? 4 євро, 5? Да раді Бога. Не накручуйте, все набагато легше, все набагато простіше, ніж ви собі думаєте. То людей багато так є, які цим переймаються, що то капець. Нічого не произошло. Тупанули і все. І, ребят, проблеми в усіх такі, як і у вас. І з грошима, і все. Не думайте, що якщо у вас там проблеми з грошима, чи що там, да, і, то це тільки у вас, в усіх нормально все. Да ні, в усіх все одне й те саме. Туплять всі одинаково. Опа, так, є. Наскільки шеф попав? На 2,50, ребят, всього лиш. 2,50. Бачите, 2,50. Нічого страшного. Ну, пропустив поворот. Ой, бляха, це просто капець. А я їду, п'ю каву щось, замічтався собі, задумався. Та їду, думаю. А потім думаю, стоп. Ну я ж то дорогу знаю, бо навігатор у мене скритий був. А я думаю, стоп, мені ж треба було прямо там, чи в сторону, там, в Ремсі АЕС-24 є по правій стороні, там здоровий паркінг. І мені треба було поїхати прямо, а я дивлюсь, я вліво їду, думаю, ну все, я поняв. І виходить, я виїхав на А4. Ну коротше, да ладно, все, ми на ланді, бачите, як класно. Все чітко, йопта. Чи от хитре містечко. Вон, бачите знак? І за знаком сразу радар скритий. В своє время, понятне діло, я тут попадав, ну раз і більше не попадав. І тут знак 70 і дуже крутий спуск. Тобто тут на катіком всі валять. І радара, ну камери, не видно не грама, тому що стоїть знак. І бува ночі, якщо остановиться, тут рядом є такий карманчик, то одні такі спишки валять одна за одною, тому що ніхто його не бачить. А перед цим указателя знака нема, що типа контролюваний участок дороги. Ну, типа, що радари, да, на скорість стоять. Так що. Ой, Епірнеу, Епірнеї, горочі. Короче, Епірнеу. Пишеться якось англійськими так. Хитрий радар так захований. Ну прям, ну, от поки місти його не пройде. От його можна побачити в зеркало заднього віда. Тобто, коли ти тільки-тільки починаєш його проїжджати, і в цей момент його видно в спину, в зеркало. А так його не видно, тому що там трава, він знак, і він так за знаком збоку стоїть. Ну коротше, і там ограждення йде. Типа металеве, він за ним стоїть. Ай. Такий, у Франції це один такий я хитрий радар знаю. Більш мені ніде так не попадались, так приховані красиво. Коротше, їду вже скільки городків, ну через скільки городків, вірніше, проїхав. Я так розумію, що сьогодні нічого не робить. А що це я без їди буду чи що? Лідела, ну давайте подивимося, що воно. Закрито, все тупо. Да, все закрито. Блін, ну може хоч з 8 відкриється, чи сьогодні що? Сьогодні п'ятниця, перше число. 1 листопада. Це виходить, що не в Польщі тільки празниці, по всій Європі, чи що це робиться? Блять, я їсти хочу. Ні, в мене там, в принципі, хліб є, картофан є, вже не пропадемо до понеділка. Але хотілося б салатика якогось, щось, ковбаски якоїсь. І знов я вирішив скоротити. І виїхав на платочку. Ні, ну цей раз реально виїхав, тому що на ланді, на
Ірландії пробка. Там, ну, не пробка, а перекрили дорогу, розгружають фуру, типу, ну, ремонт дороги, коротше, там перекрито. І було далеко об'їжджати, їхати селами, ще вузькими такими дорогами, то рішив вискочити на автостраду, щоб не наматувати круги і проїхати кусочок автостради. Ой, все мене манить, манить, то сам случайно виїдеш, то... Ах, почаще би були дороги перекриті. Може б і їздив би більше автострадами. Нас туманіще видно, через не, ну, просвічується, що десь сонечко є, але в нас туман не дає. Зараз ми туди піднімаємося трошки вище. До этого. Як воно, блін, звернуло? Ну, в сторону Буржа туди. Там дуже трошки вище виходить, поэтому туманчик уйде скоро, зовсім скоро. Що, такі от діла. Зараз буду вже скоро вставати. Як тільки сонечко проявиться або уйде туман, сразу останавливаємось, готовим їсти щось. І будемо потихеньку котитися далі, не спіша. Вже кілометрів скільки? 300, да, 300 кілометрів я вже проїхав, 9 утра. У нас тим часом уже без 5.11. І я вже подолав непогано кілометрів, без жодної зупинки. Моє правило, коли такі великі траси, я, ну, не знаю, щось мені так легше психологічно, я перший лакомий кусочок, то есть більшість траси, стараюсь тупо лупануть там за один приход, да? А потім, коли половину проїхав без зупинок, так, ну, без потрібності, очевидно, що встановлююся собі, в принципі, і там уже потім уже поїм, поп'ю кави, і спокійніше потім їдеться, знаєш, що ти вже половину проїхав. Отак, от і я. Коротше, що, закінчується в мене топливо. 55 кілометрів до заправки. Так, а скільки я проїхав, давайте подивимося вже. Було тисяч, ой, було дві, два, ну, 2000, зараз 1570. Коротше, я проїхав, вважайте, там, грубо говоря, 450 кілометрів вже. А це, вважайте, практично половину вже проїхав. Зараз якраз доїду до паркінга, ну, якраз десь буде половина цієї нашої траси по Франції. Но ще не знаю, перед до заправки вже тягнути не буду. Зараз їду на перший паркінг, приготовлю собі поїсти, поїм і поїду, в принципі, далі. Бо я вже, читайте, 11 часов з 5. Коротше, трошки вже проголодався. І в мене вже, в принципі, дорога нормально, почти все время буде вже автострада, там пару шеланд буде трошки, он 130 пряма, от там далі мене уводить вправо на Белак, якщо я не ошибаюсь, да, можна їхати на Лімож і на Сан-Жун'єн їхати, но я не поїду, тому що тут їдуть фури, і, ну, тягучки, там однополосна дорога і... Тобто не обігнать ніфіга, бо інтенсивне движення. А я поїду ландою через Белак, Конфолан і вже виїжджаємо до Ангуліма. Коротше, у нас, в принципі, вже почти оставшийся участок дороги до Бордо автострада. От Бордо там теж автострада, пару участків. Два участка я там об'їжджаю по 10 кілометрів і все, автострада, летим до Дакса. І в Даксі, з Дакса вже починаючи, їдемо ландою вже до самого Іруня. Там, звісно, трошки проблематично, особливо днем, тому що там вдоль океана йде, вдоль заліва виходить дорога. В общем, там таке більш туристичні міста, всі знають, що там можна 20 кілометрів, час-півтора їхати.
Ну, так як я там предварительно вже буду вечором, тому мені не особо я за це переживаю. Оце, що я думаю, що якраз на вечір, там часов 4-5, я, мабуть, попаду в Бордо. Ну, приблизно, щось мені так кажеться. З'їхав, наконець-то, вирішився приготовить стать поїсти. Зварю картошку на такі підставочки. На вулиці трошки вітряно, бо я обично на цю штуку, що Вован придумав предыдущий водитель, та кришка опускається і держиться на вірвалках. Ставиш балон і готовиш. Але вітер трохи. Жаримо такі картошечки по-селянськи. У нас є капуста, салат. Коротше, сьогодні некоторі магазини, я бачу, вроді як роблять, тому що будемо щось шукати, бо треба срачняк магазину, що не ковбаси, таку взагалі нічого нема. Так, готовий картофандель, такі помідорчики, салат, тобто капуста, соус, сир, чілі. Кушаємо і летим, бо треба заправлятися, бо вже топлива почти немає. Все, такі діла, смачного. Короче, затянулась моя зупинка. Вже поїв, лежу в телефоні, настраюю рекламу в Google, ну, на в AdSense, на Facebook і тому подобне. Ой, блін, так, де це воно тут, що? Полежав трохи. Почилив, не хочу вставати, бо шеф он тільки що написав. Говорить, Юрій, напиши, де тобі готель знімати. Я пишу, що ні, я виїду до... Виїду до Франції, он шеф пише. Дай значок, де шукати готелю. Пишу, виїду до ЄС. Пише, тобі додатково до днювки 20 євро. Приятно, приятно. 90 злотих, чи ні? Бачу, он Carrefour. Carrefour Market. І там, вроді, щось машин багато. Їдемо, попитаємо удачу, може ж нас вийде щось взяти, поїсти, і ми не будемо їсти саму картошку з капустою. Ой. Я щось вчора не подумав заїхати. А, хоча що мені вчора думати? Я вчора виснажений був, капець, ні голова не соображала, ніфіга, то я в магаз мені не хотів. Ну, зараз заїдемо, подивимося. Машини є, двіжуха є, може Carrefour відкритий. Як хорошо, 3,5 висота нам пасує. Тобто ми залітаємо со свистом. Коротше, стаю як можна ближче, бо бус заведений. Я то закрию, але він все одно заведений. І щоб не це. Коротше, ніхто його не угнав. Отак отут десь. Поставлю. Ова. Якраз напроти входа. Знаєте, що я поняв? Якщо ходить в магазин по хліб, заканчується отакими торбами. Ой, бляха, це просто трындець. Робимо. Дивимося, що купив. Таку вітамінчики, морква. Так, багета взяв. Такий паштет. Мазать на хліб. Таке от сало копчене. Ну, блін, його тут мало. 280 грам за 5 євро з чимось. Квасолю. Отаку я люблю. Потім конкорне. Чи конкарне чілі. Я люблю дуже. Так, один енергетик зараз випить, бо не можу. Ковбаса. Фісташки в дорогі полупить. Соус. Сало. І ще один конкарне. Почти 40 євро. Коротше, купив тільки що в цьому, в Ліклерки, чи в Карефурі масла надолів, тому що немає. Фух. Коротше, час я тут тупо вбив. У мене там трохи віщей підзбиралось. Я думав піти ще постиратися. Вон стиралки стоять. Там. Ох. Але вже, мабуть, ладно, буду їхати, бо вже скільки времени. Бляха, 20 минут другого. Час убив, ребят, поки лазив по магазі. Все, спаковую це все, полетіли. Їдемо автострадою. Забив собі точку, АЕС-ку.
Следующая заправка уже в Сан-Себастьяне. Ну, він же тут, короче, за Ірунем в сторону Сан-Себастьяна. 558 кілометрів, і ми з вами будемо в Іспанії. Показує приїзд 2020. Я думав, Google десь буде показувати на 22.00, а фактично буду у 00. Тобто, я думав, десь в 12 ночі. В ітогі, в принципі, ще непогано йдемо по графіку. Читайте, 450 км за один приход по Франції. Коротше, половину лупану, половина, трохи більша половина осталась. В принципі, хорошо їдемо. Я вже трошки успокоївся, що відкритий був магаз, що я скупився. Тому що, ну реально, в мене... ну, я так зараз в останнє час стараюсь підкупляти в процесі. Не сразу забивати, да. І вчора не скупився, а в мене осталась картошка, що там, макарони. Ну, таке-то є, там, макарони зварить, щоб там, суп якийсь зварить. Але ні ковбаси, ні огірка, ні помідора, нічого практично не було. А це я вже трохи затарився, пішов, можна сказати, за хлібушком сходив. Як обично, понабираєш кучу всього. Ну, да ладно. Ой, коротше, що, летим на автостради, летим, включимося вже трохи пізніше. Друзья, коллеги, єстем юж в Бордо. От починається зараз окружна по Бордо вже. От річка Дордоні, или як вона? Дордоні, вроді, зветься, точно не пам'ятаю. 16.40. Коротше, 11.5 годин я їхав до Бордо. Так от вийшло. Але час я в магазині лазив, то заправлявся. Ну, коротше, таке. Час судив. Ну, там реально час даже може чуть-чуть більше. Ну, по факту, 10.5 часов їзди з Бельгії сюди до Бордо. І показує навігатор, їхати мені ще 3.5 часа. Але так і буде, бо зараз я вже так держу 110, трошки швидше їду. І там зараз трохи ланди почнуться далі туди, от Дакса. І на ландах воно там вважає 80, але їдемо ми сотку. Коротше, такі діла. Місто Бордо. Кстаті, як не странно, нема ні пробочок, нічого. От йде окружна. Бачите, полукольцю, це окружна, йде Бордо. Нема ні пробок, вже нічого. А так то до заправки, ну вже в Сан-Себастьяні, це аж за Ірунем, тобто вже на території Іспанії, до заправки, думаю, 252 кілометра. Уху! Оце сьогодні рабатнули! Я не знаю, чого в мене така радость, може за те, що знаю, що багато зараз народу стоїть, в кабінах позашторювались. А я їду, кайфую, особливо в Німеччині, холодно, слякоть, дощ, а в мене сонечко, і це тільки Бордо. На вулиці 22 градуса тепла. Но разві це не прекрасно? І мені сумарно там остається не так багато. От я доїду, і в мене останеться около 1000 кілометрів. А сьогодні хочу напомнити, сьогодні п'ятниця. П'ятниця 1 ноября, 1 листопада. Бачите? І в мене 1000 кілометрів на суботу і на неділю. Ну не кайфово лі, а? Ну кайф! Ну скажіть кайф! Так що, такі діла, ребятки. Їду просто в кайф. Нет слов. Чим ладно, проскакуємо Бордо. Так, банда. Ідемо в безплатний душ на Дікарю у Франції. Є душі, от безплатні. Здоровий Дікар. От. Така красота.
От я й покупався. Не повірите, ну це кайф. Це просто обалдеть. Зараз йду, запасаюсь водою, наберу ще води. Ой. Так, ну не падай, що ти. Запасаюсь водою. Їду. А, заварюю вон каву, поставив легенько. І виїжджаємо. І ще хочу сказати, мені там частенько пишуть за каву, що я дуже багато п'ю каву. Ребята, ви учитуєте то, що ви то відео дивитесь одне, а записую, я його можу і 6 днів записувати. Поэтому, якщо ви бачите, що я там 5 раз п'ю каву, це не значить, що я за один день 5 раз п'ю каву. Поэтому такі діла. В общем, ладно. Йдемо, беремо каністру, йдемо туди по воду. Короче, поки стояв тут, зробив сразу всі діла. В душ сходив, мусор от мусорку викинув, води набрав. Ти, блядь, машеш своїм копитом. Я включив поворот, виїжджаю, типа такі непонятки щось копитом, руками, типа все, дебіла кусок. Я поворот даже включив і допустив, йолки. Французишка на легковушечки, от. Руками взмахуємо. Тут я виїжджаю. Дятла кусок. Так. Короче, що, летим, скільки мені там кілометрів. Сьогодні багато времени на все потеряли, на все абсолютно. На закупи, на... О, жандарми стоять. На все потеряли абсолютно. На заправку, ну заправка то ладно, а закупи... Душі, води набрати, каву заварити, то поїсти ставав. Години 2,5 сьогодні сумарно разом на всякі ці приколи випало. Ще доставав як їсти, трошки полежав, бо очі таке устають, трошки ліг полежав. Коротше, летим. Ану, злопаєш мене? Ні, не мигнув радар. Сьогодні, короче, злапав одного радара, там був знак 70, я їхав 83 десь. Короче, міг би тормознути, але вже лінь було гатить по тормозам. Це перший штраф з Франції, наверное, года за два мені прийде. З Франції дуже давно не привозив штрафи. Короче, з'їжджаємо, хто зна, по А63. Ми об'їжджаємо, тут дві брамки стоїть, і ми їх... Ні, одна брамка, і ми її об'їжджаємо. На другій ми вже уходимо до Дакса. Тут кілометрів 20. Зараз ландой проскакуємо. І... виїжджаємо опять на цю ж саму автостраду, тільки трошки далі. Тут я не знаю, скільки ця брамка стоїть. Навірніка, що недорого, і можна було б їхати, але... Якщо нема потреби, то ми її об'їжджаємо тут ландою. Якщо такі діла, от автострада. І через 20 кілометрів, ми зараз будемо вдоль цієї автостради їхати, і там через 20 кілометрів виїдемо. Сумарно мені 173 кілометра. 20 ми віднімаємо зараз, об'їжджаємо. І 50 у мене ще буде автостради. В ітогі в нас 100 кілометрів останеться до... Навіть не 180 десь до Іспанії. Так, да, 80 кілометрів останеться нам зараз по Франції проїхати ще ландувками. І все. І ми в Іспанії. Я казав, аби на 12 приїхати. Дивіться, показує в 20:44 приїзд. 20:44. Карл! Да це ж просто прекрасно! Це раніше я розчитував, ну, навігатор ізначально показував на 10 приїзд. І я казав, аби приїхати на 12. А в ітогі, ну, віддать, з утра були пробки, тому він так показував. Зараз, понятно, пробок нема, время уменшилось. І я десь в 10 вже буду в Іспанії. І я вам скажу, я підроздуплився, покупався. Я не голодний, випив кави.
Я себе хорошо чувствую. Возможно, даже заїдемо в Іспанію, заправимося. Мені треба буде AdBlue залити, бо в мене вже AdBlue нема. Зальєм топлива. І, возможно, я ще й по Іспанії якийсь кусок проїду. Бо я, в принципі, спати ще не збираюся. А завтра що? Скільки ночі встану? В 12? То, може, до 12 захочу їхати. До часу, не знаю. А завтра вже, коли проснусь, будильник на завтра я ставити не буду. Завалюся спати, коли проснусь, тоді проснусь. Машина і так буде все время заведена. Вон, бачите, зараз температура 16, а я їду на 3,8 установив, бо на вулиці тільки що було більше 20 градусів тепла. Так що, такі діла. Поэтому буду спати, скільки спатиметься без будильника. Так, десь тут зараз буде хитрий такий поворотик. Ага, от за мусорками. Бо іноді навігація веде там прямо і направо, але ми-то вже ці дороги знаємо. І ми зараз тут проскочимо з селом і от по односторонньому там проїдемо, коротше, такою вузенькою лісовою дорогою. Зараз покажу. От можете бачити. Бачите, зелене, це все ліс іде. Не всі про цю дорожку знають. Тут, бачите, тільки бус поміщається, тобто легкова машина. І воно з тої сторони, якщо ми будемо їхати, то ми сюди не можна, тут одностороннє виходить. І я тут скорочую десь 5-7 минут, і кілометрів з 10, мабуть, скорочую. І по времени виграю, тому що там треба в об'їзд трохи їхати. І там світофори ще парочку є, тому... Зачем нам воно, якщо от, і вон через 2,8 кілометра ми виїжджаємо вже і їдемо от вдоль автостради. Коротше, по красоті. Ночі тут, звісно, стрьомно їхати, бо тут машини, в принципі, практично не їздять. Тут он така вона, навіть не асфальт якийсь, а чуть ли як насипна якась укатана, хрін поймеш. І тут тишина і живності ночі дуже багато, то тут потихеньку треба їхати. В принципі, отак от тут справа йолочки ростуть, сосни. Така полупольова дорога. За года роботи узнаєш дороги, знаєш, де лучше скоротить, де стоє скоротить, де не стоє скоротить, бляха. Таке. Так що, я временами їжджу, експериментую, дивлюсь по навігатору, як він веде. І бува, де спеціально отклоняюсь. От мені бува інтересно ті міста, де я ще не їздив. І я пробую нові дороги. А чого б і ні? За своє топливо не їздив. Ну, понятно, щоб в здравому умі, щоб по кілометражу виходило то саме, щоб шефа топливо не спалювати. Але временами їжджу, експериментую, пробую нові дороги. Іноді полезно. От. Зачем мені їхати, зараз було туди вліво, так уходить вліво, потім чуть-чуть правіше, потім вправо і виїжджати ось сюди на цю дорогу, що я зараз виїду. Тільки аж об'їжджати кучу кілометрів треба. Ну тут реально з 10, не знаю, 7-10 кілометрів. І типа машин тут нема, а тут в принципі ніколи практично ніхто не їздить. Такий виїзд. Виїзд погано, там з-за поворота не видно хорошо. А тут бачите, кирпіч хтось назад, ми сюди. От якщо я буду їхати отсюда, то мені прийдеться отак прямо їхати, тому що сюди ми вправо вже не повернемо. І все, їдемо вдоль автостради з кайфом, йопта. От і все, що ми за 15 минут об'їхали. Та які 15-10 минут. Навіть не цілих 20 кілометрів. І виїжджаємо от знов на автостраду. І це в нас послідній, блядь, холодильник аж сюди приїхав. Де? Ага. Де, чого ти сюди приперся? Йди туди. А. Все, послідній участок. Навіть не 50, а 55 кілометрів. В принципі, як я й казав. 55 кілометрів. І все. І це ми вже будемо перед Даксом. От з'їзд, і от тут, от Дакс. Які діла? Ще 55 кілометрів кайфуємо, і там
Ну таке трошки. Такі села постійно, одне за другим, кольця. В общем, там тупо буде тяганина 40-50 км в час. Пробок то понятно, що вже нема. Та нічого. Така робота наша. О, от і закінчується автострада. Там 20 кілометрів у мене по Іспанії, і тут 105. Коротше, 85 кілометрів у нас з вами ланді. При тому всьому 2 часа їзди. І це вечірнє время, ребята. В обід. Там час пік це займає набагато більше времени. Все, тут і сюди їдуть бомжі, там їздять нормальні тіпочки. Ми їдемо на старів бомж-пакет, тому їдемо сюди. Ай, да. Ох ти, стой, розігнався куди. Коротше, ночі вже що, тут нема що знімати. Давайте, вона от бачите, 2 часа мені їхати, давайте через 1 секунду я щелкну пальцями і окажемося з вами в Іспанії. Отак тільки щелк. Буде хоч тут хтось на границі, що тут як обично. А тут як обично, не йде нікого. Ні, хоча поліція є. Проходьте, людоньки, проходьте. Коротше, ну пробок нічого нема, ну дорога довга на самом ділі. Ну і так, я думав, аби до 12 доїхати, а в ітогі... Зараз я вже доїду до заправки, ще 12 кілометрів, заправлюсь. І якраз буде... 10 часов. Ну і ще трошки я, мабуть, ну ще проїду трохи. Я не скажу, що я прям мега уставший. Хоча, чуєте, ну теж вальнули, вважайте, всю Францію увалили. Із 5 утра до, грубо говоря, до 9:30. 12. Коротше, 16 часов десь, да? Та, в принципі, так, як я і казав. Що, ладно, летим на заправку і заправляємося і будемо. Десь виїду на автостраду, там побачу, скільки буду їхати. Що, заправляю отблю на заведеній машині, бо температуру, чуєте, агрегат включився. Зараз, мабуть, адблю літрів 15 залетить, бо адблю в мене почти не осталось. Вже 11. Ах, це капець. Зараз заправимо і топ, і дізель одразу, і адблю вже до повного. Якраз мені цього адблю хватить уже до з'їзду на базу. Вже 15 літрів. 16, ніфіга собі. Блін, а я вам скажу, ноги трохи підзаклякли. Навіть не трохи, а так гарно. Коротше, залізло от блю 17,5 літрів. Це рекордно я так заправив. Я ніколи ще так багато от блю не заправляв, не виїжджав скільки. Так, ідемо дізель заправити. Так, заправляємо дізель, вводимо кілометраж 583 тисячі 0,76 кілометрів. Підтвердить дізель, яка друга. Підтвердить. Карту поки оставляємо, це тут. Опа, тепер, о, температуру збила. Тепер можна глушити. Опа. І погнала, погнала. Оце валить. Професіонал, йопта. 70 літрів 930 грам. Літра в літру вгадав, все прям.
принципі, машину то знаю. Ой, так, давай, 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 давай. Чек бігом. Записуємо це все на листок, як мене оце бісить, оця писанина. Кілометраж, дата, скільки літрів заправив, скільки машина стояла на заведеному двигателю. Отака штука. Коротше. О, я вам спалив пін-коди від своїх карточок. Йолки-палки. Так, ладно, записуємо це все і стартуємо. Ну що, прийняв рішення з'їжджати, на сьогодні хватить. Сьогодні, та сьогодні мільярд роботи виповнено. Так, навігатора. А, я ж паркінг цей не забивав. Я думаю, що куди він веде. Це знайомий мені паркінг. З грузом, якщо їду, я тут стою, в принципі. Не перший раз, я постійно тут останавлююсь. Отут отак от заїжджаємо. Отакочки. І отут стаємо на своє місце. Там чого тут, або там ззаді камери, і вони якраз світять мені на двері. Ззаді, виходить. І таким образом світять. Камери. Дивляться, верніше, ззаді якраз на двері ці. О, і в случаї хтось полізе, камери робочі, я на заправці спрашував. Ой, колись. Так, ідемо провіримо, чи в нас все окей. Все закрито. Все закрито. Вон там на углу камери. Коротше, все чітко. Все, машина буде торохтіть. Уже в нас по времени 22 минути 12. Коротше, який план? Я сьогодні перевиповнив все, що можна. Осталось мені 886 кілометрів. Сумарно. Лягаю ще спать. Не ставлю ні будильник, нічого. Коли проснусь, тоді проснусь. Всім доброї ночі. Я спать. Доброго времени суток. 9:20 на часах. Ой, ліг я вчора в скільки? В 12 хай, да? І проснувся от в 9:10. 10 минут назад. Це просто труба. У мене вже аж бока болять. Так, залью воду, щоб каву заварити. Оп. Коротше, що? Виспався, виспався. Віддихнув. Востановився. Можна, в принципі, зараз потрошки збиратися і їхати далі. Їсти я поки не хо, станемо трошки далі. Ну, поїдемо трошки, проїдемо, там вже потім станемо, будемо обідати. Блін, я так, мабуть, вже переспав, тому що роздуплитися не можу. Ладно, хай заварюється кава, та будемо виїжджати. Бус так всю ніч і протарабанів. Ах, такі діла. Що, виїжджаємо чи що? Вже без 20:10. Так, 886 кілометрів. І показує, що будемо в 17:35. Ну, по факту 18:35, бо в Португалії на час менше. На півсьому показує, говорю, приїзд. Ну, звісно, що я не поїду на півсьомого. Одесь остановлюся. І вже завтра доїду. Мені хочеться Іспанії, Португалії понаслаждатися. Розтягнути, так сказати, удовольствие.
Потому що, ну, вон сидять усі в машинах грузових на паркінгах, і що? Хоча з другої сторони, ти ж теж зараз сидиш, ти ж дивишся це відео, виключай, блядь, цю шарманку, іди погуляй на вулицю, колега. Ой, бляха. Так, бляха. Опа, туманчик, нічого, ми зараз вище до Вікторії піднімемося і там, ну, типу, бо тут не зовина, то туман. Там повище буде, через туманчика не буде, так що тоді діла. Просто їдемо, наслаждаємося дорогою, п'ємо кавусю. Тут не така загруженість, як у німцях, що в Бігнатні нема як. Пусто, нема нікого. Дві машини поїхало. Кайф. Колеги, гляньте, який просто паркінг. Знайдете ви такий в Німеччині? Сюди вже заїхати, звісно. Просто подивіться на цю красоту. Просто в лісі паркінг. Не так, як в німцях. Вирвали дерева, закатали в бетон. А тут просто кайф серед дерев. Та, тут нема асфальту. Але зачем? Зато тіньок є. Просто подивіться на цю красу. Отак паркуємося і просто наслаждаємося. Короче, просто кайф. Ой, і дивляться, блядь, і що, буса нахуй ніколи не бачили, чи що, блядь? О. Ой, Боже, як же ж кайфово-то на самом ділі. Туда переїду зараз. Так, дивіться, оп, паркуємося, і тут вам столик поїсти. І тут вам все, на сонці жариться не треба. Отакі паркінги повинні бути по всьому світі. Ніякі асфальти. Дивіться, просто зелена зона, і тут спокійно можна заїжджати машини. Це просто прекрасно. Я заїхав на паркінг поїсти щось. Зараз побачимо, що буду щось розігрівати. І будемо їхати потихеньку далі. Ну що, поїли, можна і поработати ще. Так, мені до заправки зараз треба їхати. Перед Португалією треба заправитися, щоб я потім і назад вернувся на цьому топливі. Так, мені сумарно 610 кілометрів, а до заправки 360 і 60 до границі 420. Полетіли. Ох же тут і скукотища, ребят. Їдеш, взагалі нема машин, коли-неколи якась легковушка обжене. Їду зараз по 66-й автостраді іспанській. Доїжджаю до Меріди. Так, в мене, да, і в Меріді в мене заправочка буде. Короче, я як включив круїз, я не знаю, я вже їду з 300 кілометрів, вообще ні разу не скинув круїз, ні разу за 300. У німцях реально таке? Мільйон відсотків з мільйона, що це там просто невозможно. Там вообще, я замітив, в німцях і круїз не треба, тому що дергаєшся з лівого ряду в правий, обігнать, перестроїться і тому подобне. Погодка бомба, 22 градуса. Коротше, що в мене по плану? 25 кілометрів доїжджаю до Меріди. Заправляюсь. Так, де це вона? І
проезжаю дальше на следующую там заправку, дальше за Меридою, стою на паркинг и до завтрашнего утра стою на паркингу. Зараз уже 1:06. Завтра з утра там, як проснусь, так само, вон провінція Бададжос. Бададжос, це ми через нього заїжджаємо, границя, заїжджаємо до Португалії. А я не знаю, чи казав я, чи ні, бо ж їдемо до Лісабона. По суті, там одна вигрузка перед мостом Васко де Гама, друга туди трошки вище далі. І діла. Коротше, заїжджати будемо в Португалію завтра. Треба ще рішити питання з інтернетом, бо лайф, хто не зна, в Португалії інтернет не робить. Хоч це Європа, тобто лайф робить в Швейцарії, але не робить у Португалії. Немає інтернету. І в мене є ще український МТС. Мені прийдеться ще МТС поповняти, там 10 гіг дає по тарифу, типу, щоб був інтернет і в Португалії в мене. Бо без інтернету зараз нікуди. Такі діла. Треба заїхати на заправку, вікно видраїть, а то капець мошкари цієї, на вулиці тепло. На сьогодні все. До границі залишилось 35 кілометрів. Запаркувався такими сині під деревом. Тут так класно. Красиво. На фоні у нас там далі гори. Коротше, красота. Без 10:06 вечора. Ох, коротше, буду вечеряти. Та й буду лежати чилить в телефоні, що робить. Фільми ще заряжу якийсь та буду дивитися. В общем, включимося вже завтра, як будемо виїжджати. До завтра віддихаємо. Добрий ранок, всі. О, у нас вже 3 листопада, 8 утра. Вмився, зараз заварюю каву. О, і що? І летим. Ой, далі. Ребят, виспався в кайф, тому що вчора ліг рано, десь в 9, мабуть. Короче, виспався вообще на ізі. Ой, блін. Машина все це время так і заведена. Післязавтра аж заглушиться вечором, може, якщо у понеділок. Ну да, післязавтра ви. Як я вигружусь у понеділок. О. І після вигрузки можна буде вже доїду до загрузки, до слідуючої, та що буде у вівторок, і будемо глушити. Коротше, підключив, вставив карточку я собі МТС-овську, українську, бо там 10 гіг дає на інтернету на Європу, то я ставив, коротше, не пополняв счет, я не знаю, в чому прикол. Я не пользувався українською карточкою давно, я вставив карточку, ввів комбінацію зірочка 600 решітка, здається. Зірочка 600, зірочка 60 решітка. І акція, типу, тариф підключився. Я перевіряю потім комбінацію, так само зірочка 600, зірочка 61 решітка. Да, є 10 гіг інтернету. Що прикол? Не знаю. Ну так. Да. Не прийшлося зато 400 гривень тратити на поповнення. Це дуже-дуже мене радує, це скільки. 40 злотих економії практично. Коротше, ладно, буду зараз застеляти кровать. Ой. Заварювати каву, будемо виїжджати. Ну що, кава є, все є. Коротше, поки я тут вошкався, то вже й 9 часов. Вже й час пройшов. Мав 8 виїхати. Начало 9. Такий парк. Хороший паркінг, кафешечка хороша. Пішов в кафешку, взяв каву. Кстати, дуже добра.
Тому що я каву іспанську, ну, якщо чесно, ну, не особо люблю, ну, в Іспанії. У них чи апарати якісь не такі, чи, ну, хер, чи то кава така, ну, не нравиться мені. А це прям в кафешечку пішов, там якісь нові ці апарати кофейні, ну, прям от, прям зачет. І, кстати, тут картинг, прям возле самого этого. В ресторації казали, що ну, типа, в якісь определені дні працює. Якщо ти хочеш, можна з паркінга вийти. О, дивіться, як машина починає диміти. Бачите? ДПФ. От що значить, що машина 14 часов простояла. Дивіться. Вообще ніфіга заді не видно. Ребят, це ДПФ, і це нормально, тому що ДПФ зараз випалюється. Тому що машина скільки? 14. 15 часов машина простояла заведена. Тому от із-за цього я не доїхав до кінця. Я міг би ще там з п'ятниці на суботу. Ні, ну вчора, ладно, вчора я міг би доїхати. Легко, вообще, на ізі. Но не поїхав, щоб ДПФа випалити. Тому що, дивіться. Вже скільки їду, він іще димить. Воно то зараз, бачите, о, вже сизий дим. Ну і зараз воно, в принципі, пройде. Зараз вона продимиться, просериться, так сказати, і буде нормально. Тому це основна причина, чого я зразу не їду до кінця, щоб випалити фільтр. Бо зараз от я приїду, ну скільки я приїду? Там ще й на час назад в Португалії. Ну нехай я приїду в 12. І до следующого дня, до 8 утра, машина буде торохтіти. Тобто з 12 до 12 ночі це, коротше, грубо говоря, там 18 часов машина знов буде торохтіти. Такі діла. Оп, радарчик, радарчик, скидуємо 90. Хто не знав, в ніяких комунах Іспанії, ну не комунах, а як воно тут зветься, регіонах, коротше, радари фоткають буси, якщо ти їдеш більше як 90, тому що вважається, як в принципі в Іспанії бус равно фура. Хто не знав, якщо там скоростні якісь ограничення. Що такі діла? В чим їдемо? 29 кілометрів до границі з Португалією. В'їжджати до Португалії вже. О, коротше, то, що підключився роумінг, ніфіга він не підключився. Він то підключився, але він працює в парі з прооплаченим тарифом. А це 410 гривень треба поповнити. А мені завтра вже все, я виїду. Зачем мені на 400 гривень поповняти? Лайфхак. Є тарифи віддільні, топ-функції. Гіга-роумінг на МТС. За 170 гривень підключаємо 5 гіг і все. І в нас є інтернет, і не треба проплачувати основний тариф. Португалія, велком. Так що такі діла. Я собі підключив, в мене 5 гіг є без основного тарифа, і тепер я буду з інтернетом. В чому прикол, що Лайф не працює в Португалії? Я навіть не знаю, тому що він багато де працює. Лайф навіть в Турції працює. В Греції робота, він везде работать, в Швейцарії робота, но не работає в Португалії, в країні Євросоюзу. Ну таке. Коротше, 186 кілометрів мені осталось, по Португалії ми їдемо ландами, але тут ланда хороша, їдемо туди в сторону Елваша, через Елваш, Теружен, Борба, Санта-Марія. Коротше, їдемо по N4. От, N4. Хоч вона й ланда, але ми завжди так їздимо. Я ще цим участком ніколи не їздив гладкою. Ну, що ми переважно так траси попадають, що ми в вихідні їдемо, у нас є час. Так, як і сьогодні. Читайте, зараз 8 утра. А, вже вре. Коротше, в мене за сьогодні вже дважди було 8 утра. Зараз 8.11. Хоча я виїхав з паркінга, там у 8.50, чи ж около 9. І зараз о 5 у мене 8.
Ах, так, Лісабон, 213 кілометрів. Коротше, хоч і Ландою зараз будемо їхати, через 3 кілометри ми з'їжджаємо з автостради. Но Ланда тут хороша, там можна сотку утюжити спокійно, почти весь участок аж до самого Лісабона. Оте, будемо їхати, так як я вигружаюсь перед мостом Васко де Гама, то ми будемо їхати через платний мост, це скільки там, 10 євро, да? Тому що об'їжджати, ну, через Вілла Франсу нема смисла, там 50 чи 60 кілометрів. А так, мост Васко де Гами, ми оплачуємо раз 10 євро, коли туди їдемо, на виїзд з Лісабона, він уже, виходить, безплатний. Тобто якби ти платиш за приїзд зразу і туди, і назад. Тільки туди, як їдеш, брамки перед мостом стоять для оплати, а назад з Лісабона, коли їдеш по цьому самому мосту, там не брамок, нічого нема, він повністю безплатний. Такі діла. О, нам вже гугли предлагають альтернативи, але ні, спасіба, тут ми вже... Так, стоямба. А чого він нас зводить? Вправо. Ні, нам їхати далі. Ну, от бачите, коли не знаєте дорогу, будете їхати, як він покаже. Він мене зводить перед Елвашом. Бачите, от вправо. А мені треба з'їхати аж отут, за Елвашом. От отут. А чого він так веде? Ну, странно, якщо чесно, не знаю що. Але я так не поїду, як він каже, тому що, ну, зачем? Я лучше більший участок дороги проїду, ну, автострадою, як їхати через город. Ну таке, да, Google не ідеальний, звісно, но... В принципі, ці я дороги знаю, взагалі, на ізі. Та тихо, що, в принципі, що тут знати? Тут пряма йде до Лісабона. Тільки з'їжджаємо на N4, все, там йде тупо пряма до Лісабона. І от Лісабона теж, якщо прямо їдеш там до Сінтри, аж туди вверх до океана. Поэтому, в принципі, дороги ми знаємо, нічого страшного. В город ми з'їжджати не будемо. От зараз побачите, він зараз перестроїться. Я зараз поїду прямо. Ну, давай. Так, зараз він перестроїться і покаже нам уже там, де нам реально треба з'їжджати. А, блін, заїхав в Португалію, ще сіть не переключилась. Ну да ладно, зараз він роздуплиться. Аж от де я должен був з'їжджати з автостради. На 17 кілометрів пізніше, ніж того хотів Google. І так ми проїхали всі городки ці, ну, чи цей городок Елваш, а не їхали через нього. Не бачу смисла плентатися городками. Коротше, от і зараз, от, по суті, буде Ланда. І я зараз покажу, яка вона буде в основному. По дорогі будуть городки. На них, понятно, в городі. Потихеньку. А так, тільки ми городки проїжджаємо, дорога рівна, не звіліста, тобто можна наступати солідно. Як, по суті, як і на автостраді, оце що городки нас трошки задержують. Все, уходимо вправо, на Евору, хоча Евора в нас останеться по ліву сторону. Зараз будемо проїжджати, кстати, городок Санта-Марію. Тут, де ми грузимося коноплею, буває. Якщо ви мене пропускаєте, мотоциклети? Да, пропускають. Все, от Ланда, ребят. Розганяємось, їдемо спокійно. Прям на ізі, вообще. Вон знак 80 заканчується. І от така Ланда в нас до Лісабона. Короче, зараз заїду там на своє містечко, там на один паркінг. Треба буде затаритися водою, бо в мене води мало. Включимось пізніше. Так, от заїжджаємо на цей паркінг, де можна водичкою затаритися. Боже, як хорошо, коли знаєш місцевість і те, що можна набрати. Ну що,
в Португалії, ну, можуть бути з цим сложності, далеко не на кожному паркінгу є вода. Це, во-первых, а во-вторых, не на кожному паркінгу на Ланді. І тут по N4 є такий от паркінг, де можна набрати води. От там, де містечко для кемперів. Я тут теж люблю стояти, тут тихо, спокійно. Ну класно, вода є, хороше освітлення, є кафе, туалет 24/7, все відкрито. В общем, хороший такий паркінг. Оп, так. Чапс, чапс, чапс. Ну, тут можна набрати водиці. Єсть, єсть, все. Так, оце що нажимати, держати треба постійно. Все, водою затарились. Можна виїжджати. Я тут коли стою, то я завжди заїжджаю на цю, ну, возвишеність, на цю естакаду, так сказати. Тут якби для кемперів, да, але видно, що для сліва, типа, да, кемпери, туалетів, але тут ніхто ним не пользується, воно видно, все заросше травою, но площадка хороша і прямо над нею стовп. Тобто освітлення тут дуже хороше. Ночі можна спокійно чи вечором, так як зараз темніє рано, можна на вулиці спокійно готувати їсти, тому що, ну, освітлення тут реально хороше. Так що такі діла. Хороший паркінг. Туалет, я сказав, все є. Ресторан доволі таки недорогий. Я ходив на 22 євро. Я б взяв і перше, і друге. Ну, тобто нормально. Коротше, поїсти можна. Так, все, виїжджаємо. Назад вертаємось на маршрут. І мені ще залишається 86 кілометрів. Думав встати тут, а десь заночувати, або десь на другому паркінгу. Ні, поїду на фірму, на цей. Хто їздить на холодильнику, той по-любому знає. У Монтіджо є фірма така, називається Рангель. І на Рангель, на цю фірму, можна заїхати у п'ятницю вечором, навіть якщо у вас вигрузка там в понеділок. Можна заїхати в суботу, в неділю. Тобто, коротше, пускають туди. І там доволі таки багатенько місць для парковки. Там також є туалет, який-не-який, але є. Ну, не той-той, але там такий, трошки не зовсім новий. Душ теж такий собі, але душ там теж є. Покупатися проблем немає. Що таке? Поэтому поїду на той Рангель. Сьогодні у нас по плану треба убратися в машині, бо в мене там сахар розсипався. Коротше, чесно скажу, оці два дні, що їхав, я не убирався ні каплі. То я бував день по два рази так підмітаю, да, можна сказати, щоб десь пилі на полу не було. Вообще нічого не робив, не хотілося. Тому що треба приїхати поубиратися і щось приготувати, поїсти, щоб нас було там на завтра, на післязавтра, не знаю, хоча б на два дні щось. Не знаю ще що, але щось придумаю. Чим і включимося вже, коли будемо десь під'їжджати. Блин, аж непривично. Їдеш по Португалії, їду. Ніфіга не так, як німці. Субота, неділя, тобто, чи от, або як Франція. Не людей вообще нема. Вікна закриті, все завішано. А тут он всі лазять. Кафешки відкриті, магазини, Лідл, Конрад, чи як там сітєві місні магазини. Все відкрито. В неділю. Сьогодні ж неділя. Да, сьогодні неділя, бо третє число. І все відкрите. Все працює. Але класно те, що бомба. Така аура в Португалії. Їдеш, тупо кайфуєш. Реально прикольно, прикольно. Це зря я переживав в четвер чи в п'ятницю, що все закрито було, що не
без проблем. А я думаю, у Франції, я отож з'їхав. У Франції трошки ціни, звісно, подорожче. Можна було б дотягнути. І в Португалії сьогодні затариться. Але ладно, вже скупились. Але я щось думав, що все буде закрито. Оказується, і субота була робоча, тому що я думав, що все. Тобто там оце два праздника якихось. Оказується, що ні. Субота була нормальний робочий день. Я не знаю, що я так взяв, але... Десь уже я під'їжджаю. Десь уже близько ми. Це світофори, я не пойму, зачем включаться? Нікого нема. Коротше, Google опять мене веде направо. А отут, щоб понімали, земляна дорога. І там такі ями. Там, я не знаю, чи самосвали їздять. Чи як будто на кар'єр десь заїжджаєш. Там он видно, дивіться. Там взагалі асфальтної дороги нема. Хоча, да, моя фірма вон, от справа, там, де фура стоїть. Але, ну... Там очерет якийсь, болото, і він веде туди, ми зараз об'їдемо. Хтось отут на вулиці стає, от фірма і от парковочні міста. От там от можна ставати. Коротше, і от Рангель, ну це виїзд, а заїзд от отут. А? Дуже здорова така, тут не один Рангель, тобто тут ще якісь фірми, тобто тут здорова територія, вон, бачите, фарма, перший термінал, оце мені сюди. Той на фурі, вон там став чогось, не схотів сюди заїжджати. Так, стоп. А чого? Ага, навірно, тепер остався тільки той заїзд. Ну, да. Ага, змінилось, бо я тут не був місяців 2-3. Значить, змінилось це. Значить, їдемо через главну браму, заїдемо. Через ту, там де і виїзд. О, що це вони там закрили? Інтересно. Що, треба йти пред'являти документи, що вже так не пускають, чи що? Спитаємо. Да, помінялись правила заїзду. Тепер треба предоставлятися Меркулу. Раніше до тих ворот, коли під'їжджав, там на тих воротах ніхто не сидить, в них там тільки камери, вони бачать по камерах і так просто відкривають тобі ворота і все. А так як сюди всі прохавали, і багато хто сюди заїжджає на фірму, щоб просто переночувати, то і потім понеділок в ітогі тут не вигружаються, не загружаються, а просто виїжджають і їдуть далі. Тому що тут охороняєма територія. Раніше можна було заїхати взагалі, навіть якщо ти тут не загрузки, не вигрузки не маєш. І тут камери везде. Тут камери тупо везде по всьому кругу. І приїжджають, поспали в безпечності в охороняємої території і все. Цей мужик достає мені карту, показує, куди їхати. Думаю, хлопе, я тут все знаю, куди лучше тебе. Вже десятки раз я тут все обходив, об'їздив і тому подобне. Коротше, зараз от десь... Ага, зараз ми трошки будемо що? Будемо трошки нарушати? Чи що? Да, трошки. Блін, я завтикав трохи. Ну, тут внутрішня територія, ладно. Я думаю, нічого не пройде. Так, що, отут запаркуємось, давайте от задом заїдемо. Літом, хто повне, я от під цим навісом літом завжди сюди заїжджаю, тому що там в тіні можна стояти. Класно. Так, паркуємося. Ова, де там? Чікс.
Чікс на асфальті, на охраняємому паркінгу. Ну не пісня, но... Все, такий от паркінг. Можна вийти в город полазити, але я вже не хочу йти не долазити, бо в мене зараз уборка, треба щось поїсти, приготувати. От такі діла. Душ тут все, я вже казав, тут все є повністю. Тому прям вообще не проблема. Тільки оце, що треба до душа йти, аж туди в кінець бокса, там аж з тої сторони. Ну я отам от, у мене буде завтра вигрузка. І там от бачите, тут там паркінг на скільки? На півтора десятка машин. І там от далі от за зданням і ще один такий паркінг. І по кругу паркінги. Коротше. Ох, так, сьогодні бус у нас більше буде працювати в холосту, завтра ще дітиме. Бо читайте, ще скільки по времені. 10:40. І от завтра, грубо говоря, до 8. Почти сутки, 22 часа буде бус тарабанить. Чим, ладно, буду розкладатися. І будемо щось робити, щось працювати. Так, посуду перемив. Тут все чистеньке. Зараз варю спочатку їсти. Ну, хоча що варю. Кинув копченого сала. Піджарив сальцо, кинув такий томатну пасту з цибулькою, пережарив, кинув ще макарони. Зараз обжарю їм трошки до рум'яної корки. Заливаємо водою, солим, перчим. І доводимо до готовності. Будуть макарони такі на сковородці. Дуже вкусні, хороші виходять. Головне придати їм хорошої такої корочки. Що? Такі діла. О. Бус заведений. Тарабанить, переїхав мордою, бо туди там сонце було чуть лівіше і в морду світило. Перепаркувався, став сюди мордою. Зараз доварюю їсти. І починаємо вбирати сальцо копчене таке. Ага. Дивіться, що робиться. Блін, було так, що капець. Ну нічого. Зараз доваримо їсти, попилісосимо, беремося, буде все чітко. Коротше, ходив в розвідку в душ, чи є гаряча вода. Аж там душ. А аж там далеко-далеко мій бус знаходиться. Є гаряча вода в душі, бо якось літом купався тут, то крутив кран, то гарячої води не було. Ну воно то літом в принципі і не треба. А зараз є тепла вода. І це дуже хорошо. Ой, блін, який кайф. Я вже повбирався. Зробив макарончиків, ліг два часика кемарнув, бо так хотілося спати. Ліг два часика поспав. І зразу відпустило. Короче, от ще й навіть одна польська фура стоїть. Камера, яка крутиться. Короче, тут камер капець. Ну так, хороша територія. Я вже хочу заглушити цього буса, він вже стільки тарабанить. Вже начина надоїдати. Читайте, з вівторка. А ні, середи, середу в четвер, то як грузився, то грубо говоря. А ні, я ж у Франції був із середи, да, із середи. Бус не глохне. Зараз тут, короче, тут здорова територія. Я зараз отак по кругу. Отак по кругу. Поїду, об'їду на бусі, щоб ДПФ випалити, трошки дати газку, оборотів. Тому що ну, 22 часа стоять на цей капець. Вон польська фура. Так що, такі от діла. Йдемо до буса.
тихо тут, спокійно, хорошо, просто отлично. Зараз запам'ятаю за всі ці дні Тахо, бо завтра як вигружуся, я зараз перед Лісабоном, виходить, а буду їхати за Лісабон до Сінтри. І запам'ятаю Тахо, бо якщо завтра зроблю другу вигрузку, то як накидають роботи десь туди до німців, в мене там за 4 дні Тахо буде не заповнене, бо я з Франції як виїхав, все, я вже не писав Тахо. Так що такі діла. Так що йдемо. Зараз спакуємо портфель, щоб в душ сходити. Піду покупаюсь. Заповним Тахо, та й будемо лежати, чилить в телефоні. Приїхав бусом. В душ. Ще на бусі в душ я не їздив. Так. Включаємо світ. Короче, так от. От тут все вигляда. Убите все. Ну, по крайній мірі, хоч щось є. Туалет є, отакий душ. Отака шторка в нас мута. Ну, на фірмі стоячи це лучше, як нічого. Буде Португалія. Такі діла, в общем, ладно. Купаємося і їдемо назад на паркінг. Ну, оце зашибись. Це покупався. О, так. Прогнав по кругу тільки що буса. Трошки продимівся. Бо вже півдня машина тарабанить. Так, а ну щас, секунду. Оба. Ах, да, ДПФ аж смердить. Капець. Так, оба. Погано, що нема де розігнатися. Нема де розігнатися, блін. Погано. Бо йому треба більша скорость. І тут ще ці поліцейські. Ох. Паркуємося, откуда стартували. Короче, в принципі, нормально. Нормально в нас така траса з четверга була. Он сьогодні приїхав і викупався, і віддихнув хорошо. Уже став навіть без будильників, без нічого сьогодні. Вообще, вчора, в принципі, так само. Короче, та в принципі, вообще чітко. Чітко, хорошо. Викупаний, вистираний, наїжений. Що ще треба? Короче, зараз уже в нас скільки? Без 10-7. Тут, в принципі, в Португалії тільки недавно потемніло. Ну, по суті, без 28, бо в Португалії на час менше. Так що, такі от діла. В общем, що, 7 часов буду писати Тахо, буду лежати ще в телефоні, чилить. Зутра включимось. Добрий ранок. Без чогось 7 на часах. Поставив заварювати каву. Заварюємо і під'їжджаємо он туди. Вроді з 7 вона повинна фірма робити, я так розумію. Так, ну що? Їдемо, під'їдемо, під рампу займемо місце, бо щось по цьому, по графіку я дивлюсь, то вони взагалі з 9. Я щось не пам'ятаю. То тут багато раз вже вигружалися, але, блін, забувся, хочу вийти, забувся. За скільки роблять. Ще 7 часов. Їдемо, ще станемо під рампу, займемо місце. Ще чайки налетять. У нас з вами ще друга вигрузка.
Так, де це воно? Ага, воно ж в началі, сектор А. От, так, десь отут ми з вами. Да, от зараз отут так запаркуюсь. От так. Напротив третьої, то і все. А, з 7 утра роблять. Ну, так вже 7 утра. Вон вивіска 7 утра. А ну-ка, щас. Так, де наші документи? Що у нас тут? Опа. Оп. Ну, з 7 утра. Ну да, з 7 до утра, до 16. Зараз будемо дзвонити у дзвоник. Странні віщі відбувають. Вже робочий день в розгарі, нема ні одної фури. Дали мені першу рампу. Нема взагалі, ребят, нікого. Таке чувство, наче, ну, нічого не робить. Тишина така, хоча ні, вже все працює повним ходом. Все, йдемо відкривати двері. Ребят, питають багато з вас, чого я не показую сам момент загрузки і вигрузки. Так от, моя логістика і шеф знають, що я знімаю відоси і просили мене в зв'язку з тим, що ми возимо специфічні грузи, який може заінтересувати определений контингент, попросили мене не показувати ці моменти. І так, колеги, 7:20 на часах, летимо на другу вигрузку. Дивіться, от отак от виглядає це. От отут мост Васко да Гама, і нам показує їхати в об'їзд. Ми тут включаємо платну дорогу, щоб він нас повів через мост. Так було 90 кілометрів, так 50. Ось. Такі діла. Все, раз. Летим на другу вигрузку. У нас немає якогось конкретного времени, типу, але треба зробити як можна швидше, бо шеф мені казав, що вони... що логісти знайшли щось для мене з Мадрида до Франції. І я не знаю, де іменно у Франції, тому і де іменно конкретно перед Мадридом, за Мадридом, це може бути і 100, і 150 кілометрів. Коротше, чим швидше ми приїдемо туди, на вигрузку, чим швидше приїдемо на слідущу загрузку, яка там предварительно буде завтра, ну, тим менше ми їхатимемо поночі, а то й взагалі не їхатимемо. Так що, такі діла. Летим на мост Васко да Гама. Під'їжджаємо до тунеля, до моста Васко да Гама. Під'їжджаємо під таку стрілочку зелену, яка вниз показує. Не на Вешкон, типа, як буква В, типа, щось схоже є, не на Вісі, іменно от на стрілочку, і тут буде сидіти. Ну, тут можна буде картою, коротше, оплатити, або буде тьотенька якась сидіти. Короче, тупіж тут жорсткий перед в'їздом на мост. Тьотінька одна, от де я от зараз стою, вона робить ще на одну будку, ця що сліва, в кого не виходить проплатить, вона йде туди, дає кредит тікет, це типа, ну якщо не можеш заплатити картою, бува, що тут карта не робить, вона дає кредит тікет і на протяженні там якогось времени маєш проплатити це все. Ми,
скільки стоїть? 7 євро? 7,15 стоїть даний мост. Ну, недорого, в принципі. А ми раніше його взагалі об'їжджали. Не бачите, проїхали зліва заправка, прямо за мостом, як з Лісабона виїжджать, вона виходить прямо за мостом зразу. От це моя одна з любимих таких любимих паркінгів та заправок. Близько до заліва виход із цього є, з паркінга в город. Тіньочок є, класно, тихо, комфортно. Мені зараз отсюда от 39 кілометрів до вигрузки, я зараз вигружусь і вернуся сюди 40 кілометрів на цей самий же паркінг. Ну, красивий на самом ділі мост, ти тільки при в'їзді, коли до нього доїжджаєш, так, і відкривається така, ну не панорама на нього, звісно, но видно, як отут, а зараз от в цьому місці мост входить вгору так, і потім отак вниз такий різко. Короче, обалденно. З лівої сторони видно Лісабон. З правої сторони Вілла Франца. І прилягаючі всі городки до Лісабона. Ну, а по ліву сторону до Лісабон. Красота просто не передати, який же ж кайф. Щось логісти ще мовчать, тому що в мене то зараз 7.40, а по факту, що ну, в Польщі вже 8.40 і нема ніякої інформації, що ми робимо далі. Але може вже їх викину, другу цю палету, ну останню, бо тут я дві викинув і тут одну. Може тоді й дадуть знати, що куди їдемо, що робимо. Все, йдемо на спуск. Блін, обалдеть. Просто красота, ви подивіться. Я не знаю, чи камера хоч щось передасть, але нічого не передасть. Кайф. Так, приїхав вже. От моя фірма Baxter. Тут такий бізнес-парк, типа, тут багато фірм. Короче, получив я вже задання на завтра. Завтра о 8 утра грузимося в Толедо, возле Мадрида. До льота мені сьогодні буде, я не знаю скільки, 600-650 кілометрів. І летим от Толедо в сторону Гавра у Франції. Це порядка 1400 кілометрів. Зараз із шефом рішаємо трохи, щоб я хоча б трохи платною автострадою проїхав. Бо в мене то в середу вигрузка до 3 часов дня, тобто 1400 кілометрів, навіть з учетом того, що Франція, нормально. Але я все одно шефу говорю, давай, говорю, я проїду платною хоч трохи. І розгружусь не до 3, а там раніше трохи, десь до 12. Щоб мені вспіли знайти ще там загрузку, щоб я дольот зробив там хоча б, щоб не ночі їхати. То шеф говорить, окей, можеш там кусок до Іруня, до Бордо проїхати платною автострадою. Так що, такі діла. Так, йдемо в офіс, викидуємо цю палетку і летимо сразу в сторону Мадрида. Коротше, по-бистрому не вийшло. Вони роблять з 9, а зараз 8:30. Короче, півчаса мені ще їх ждать. З утра так швидко все пішло, що практично не пробок, нічого не було. Поэтому так швидко і доїхали, і справились, і там вигрузились. Ну, ждем півчаса цих. 9:20. Наконець-то нас вигрузили. Такий дядько дотошний попався, що... Короче, прям там розривав на палеті кожну коробку, считав картон, а потім ще в картоні кожну одиницю медикаментів. Так, їдемо. Їдемо в Толедо,
607 кілометрів. Погнали. Знову виїжджаємо на мост, но цю Давідон на нього куди круче. Вау! Бомба вовше, бляха. Та ти шо, кайф. Ай, красота. Блін, і недорого. Скільки, считайте, 3,50, грубо говоря, в одну сторону, щоб проїхати. Назад то ми не платимо, ми платимо сумарно раз 7. А от зараз ми вертаємось назад, то тут брамок уже нема. Все, ми можемо безплатно їхати, якби, да? Тільки сюди, коли їдемо, плачу. Блін, ну класно, класно. На самом деле. Просто красота. І вон він куди входить, так вправо йде, і аж на той берег. Ось цей паркінг, про який я казав, що один із любимих моїх паркінгів вообще по всій Європі. Дивіться, як тут красиво, зелень от. Ай, блін, здоровенький паркінг, є душ безплатний, туалет. І мені чим подобається, от тут можна стати кайфово в такому закапелку, типу. Оп, вон ще польський бус стоїть. Чікс. Все, йдемо на заправку. Треба тут там підкупити щось трохи. І устерка укладу хамульцевого. Ти що, глючиш чи що? Ладно, йдемо. Все, що, полетіли далі, купив, що треба, летим. Блін, ну бомбезний паркінг, я би тут пару деньочків постояв. Тут реально класно. І поїсти є, де, і супермаркети, і вийти є, і залів прям. Получається, тут мост, де заканчується, і сразу оце стоїть цей паркінг. Тобто, виходить, зразу на границі з залівом. Тобто, ну, взагалі бомба. Ну, да ладно, я розраховував, що в мене не буде роботи, і я коли вигружуся, приїду, стану на цей паркінг, бо я обично тут там 2-3 дні тут стою. І я виходжу в город, короче, в магаз, лажу собі з кайфом. Но не сьогодні. Летим, короче, в Іспанію. Я підсчитав кілометри, скільки я проїхав з понеділка по сьогоднішній понеділок. І в мене вийшло 3906 кілометрів. Ну, вважайте, грубо говоря, 4000 кілометрів. Ні, а сьогодні мені ще 500. 4400 кілометрів з понеділка з утра по понеділок до вечора у мене вийде. Грубо говоря, там 6-7,5 суток. Отакий от пробіг. 4400. Коротше, за 8 днів, грубо говоря. Ну що, сьогодні вечором уже практично, сьогодні утром були 7 сутки, і от уже 8 почались. Грубо говоря, 4400 за 8 суток. Отакий у мене получився пробіг. Я лечу в Іспанію. Їхати мені там ще не так багато, в принципі. Їдемо ландами, селами, не спіша. Так що на цьому ми будемо завершувати відео. Також хочу напомнити, щоб ви підписувались, тому що ви дивитеся, а не підписуєтеся. Це дуже важливо для каналу. Також не забуваємо, що я займаюся хімчисткою. Записуйтесь на хімчистку. Буду радий вас прийняти і предоставити услуги по хімчистці вашого автомобіля. Роботи любої складності, любий від плям, затьоки від води, все що угодно, що касається хімчистки, відбілювання і тому подобне. Їдемо не спіша, все в нас, в принципі, готово їсти наварено, вчора я наварив, сьогодні ніякого треша не було, слава Богу, нормально вигрузились. Коротше, все чітко, все грає, тому летим, всім шершавий, обняв, підняв, поставив на місце. До зустрічі в наступних відосах.